фазовий, нульовий провідник, заземлення. Практично всі люди чули ці слова. І не дивно, адже нас і вдома, і на роботі оточують маленькі і великі помічники, електричні прилади. Інколи їх так багато, що розеток не вистачає. В цьому відео я обов'язково розкажу, що таке фаза і звідки береться нуль. Але спочатку я нагадаю вам, що таке змінний струм, і поясню, чим він відрізняється від постійного струму. Це я в електронному симуляторі складаю електричне коло. Воно складається з джерела змінного струму, електричної лампочки, вимикача і провідників. Посилання на цей онлайн-симулятор обов'язково дам в описі до цього відео. Оці сині кружочки в провідниках – це ніби носії зарядів, електрони. Це вони переносять електричний струм. Ось так підрівняємо трошечки, бо я ще буду прилади розміщувати, вимірювальні, справа від схеми. Що буде, коли ми замкнемо ключ? По-перше, носії зарядів почнуть рухатися в провідниках. Туди-сюди, вперед-назад. По-друге, лампочка почне світитись, бо цей рух електронів розігріє вольфрамову нитку розжарювання лампочки. Тепер давайте ще візьмемо прилад, який будує залежність напруги від часу. Будемо вважати, що це осцилограф. Підключимо його, по суті, до лампочки і замкнемо ключ. Як бачите, напруга то зростає, то спадає, то проходить в одному, то в другому напрямку. Це і є змінний струм. Ну, звичайно, якщо ключ розімкнути, струм не проходить, лампочка не світиться, а наш прилад показує нульову напругу. Давайте ще візьмемо вольтметр і підключимо його до провідників, які ведуть до джерела струму. Як бачите, напруга весь час змінюється, то стає додатньою, то від'ємною. От так само змінюється напруга і в наших розетках. Плюс і мінус міняються місцями, причому швидко, дуже швидко, 50 разів за секунду. Виробляється змінний струм в генераторах, які стоять на електростанціях. Генератор складається з трьох обмоток, посередині між якими обертається магніт. Ну, звичайно, це спрощена схема. Так от, коли полюс магніта наближається до катушки, в ній наростає струм, а коли він проходить далі і віддаляється, струм спадає. Дивіться, зараз наростає, а потім спадає. Саме так, як ви бачили на графіку. Кожна катушка має два виводи. Звичайно, тягнути 6 провідників до споживача – це було б дуже невигідно. Лінії електропередач і так досить громісткі і металомістки. Треба ці катушки якось з'єднати так, щоб на високовольтній лінії електропередач було лише 3 провідники. Ось їх і з'єднують на електростанції трикутником, так, як показано в кадрі. А ще 3 обмотки можна з'єднати зіркою, але про таке з'єднання ми поговоримо пізніше. А зараз саме час сказати, що таке фаза. Взагалі фаза – це певний етап в розвитку. Ну, наприклад, фаза цвітіння у рослин, чи фаза колосіння у пшениці. В електричних коливаннях теж є етапи фази. Ну, наприклад, фаза наростання сигналу, чи фаза зменшення сигналу, чи фаза проходження через нуль. Ось на цьому графіку ви вже бачите 3 фази, які зсунуті по часу на треть періоду. Тобто саме так виглядає трифазна напруга. В такому вигляді вона надходить через високовольтні лінії електропередач до трансформаторних підстанцій. А на кінцевій трансформаторній підстанції, звичайно, є трансформатор, трифазний трансформатор. Первинна обмотка трансформатора високовольтна включена трикутником, але нас зараз більш цікавить вторинна обмотка, яка включена, увага, зіркою. Це таке сполучення, при якому всі початки обмоток з'єднуються в одну точку, і ця одна точка – це і буде нуль, нейтраль. Ось я і сказав, звідки береться нуль. Він бере свій початок з трансформаторної підстанції, там, де 3 обмотки з'єднані зіркою. Ось так ще можна з'єднання зіркою показати. Так більш схоже на зірку. Між фазами, наприклад, А і Б, буде лінійна напруга, тобто напруга між лініями. Це 400 вольт за новим стандартом, раніше було 380. А між нулем
Та однією з фаз буде фазна напруга, яка за новим стандартом становить 230 вольт. От саме ця напруга позначена на схемі коричневим кольором. По коричневому провіднику приходить у вашу квартиру як фаза. Тут обов'язково треба сказати, що нуль – нейтраль. Заземляють на трансформаторній підстанції. Коли ми ходимо по землі, ми ходимо по суті по нульовому провіднику. А до фази торкатися не можна, бо пройде небезпечний для людини струм. Декілька слів про кольорове маркування провідників. Як правило, в квартиру приходить кабель з трьома провідниками. Синій – це нульовий провідник. Фаза може бути різного кольору – коричневою, чорною, сірою чи навіть червоною. А жовто-зелений провідник – це захисне заземлення. Впевнений, що ви зрозуміли, що таке фаза і чому вона небезпечна, звідки береться нуль, а як визначити фазу в розетці, який з провідник є фазою. Про це я розповім в окремому відео. Усім бажаю успіхів, дякую за перегляд.